запобігла вчиненню терористичного акту в одному з коледжів у Черкаській області. В ході слідчо-оперативних дій викрито 2 студентів, які погрожували здійснити масовий розстріл одногрупників. У зловмисників вилучено пістолети. Інформацію щодо підготовки до теракту вони поширили через заборонену в Україні соцмережу ВКонтакті. За даними слідства, двоє студентів одного із місцевих коледжів поширювали через мережу інтернет-дописи з фото та відеоматеріалами про планування масового розстрілу одногрупників. Крім цього, вони закликали доєднатися до їх злочинної групи для фізичної розправи над однолітками. Під час обшуків за місцем проживання правоохоронці вилучили 2 пістолети, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Вилучені предмети направлено на експертизу. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки України за частиною 1 статті 14, частини 1 статті 258, тобто готування до вчинення терористичного акту, тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушення і притягнення до відповідальності винних осіб. Заходи з викриття зловмисників проводили співробітники кіберпідрозділу та слідчі СБУ у Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.